нашого міста і області повинні вкрай важливо себе спокійно і захищено почувати. На комунальні підприємства, охоронне комунальне підприємство обласної ради, яке формується, в основному покладені три блоки основних завдань. Перший – це безпековий блок. Він буде включати в себе забезпечення громадського порядку на вулицях і в громадських місцях Полтавщини, захист прав і свобод громадян, профілактика запобігання правопорушень, підвищення ефективності охорони громадського порядку. Другий важливий напрямок – це охоронна діяльність. Звичайно, в першу чергу це охорона комунального майна, також охорона майна об'єднаних територіальних громад. Національне патріотичне виховання, воно є всі юридичні підстави цим займатися, є указ президента 2015 року, де з червня місяця, який покладає на нас це важливе завдання. А важливим є те, що безпеку громадян охоронятимуть професіонали свої справи, тобто учасники антитерористичної операції на сході країни. Хлопці там, які самовіддано захищали незалежність, суверенітет і територіальну цілісність України, на нашу думку, не зрадять надій і сподівань наших співвітчизників і сповна використають свої здібності та вміння задля суспільної користі. А ще учасники АТО зможуть повернутися до життя в суспільстві з достойним працевлаштуванням та повним соціальним пакетом. Тобто учасники АТО повинні отримувати надійну заробітну платню і комфортні умови для праці. На даний час створена ініціативна група, це група справжніх професіоналів, патріотів, які працюють над всією документацією створення нашого підприємства. Ми створюємо потужне охоронне комунальне підприємство обласної ради, на якому буде впроваджена сучасна система управління. Ми хочемо запровадити електронний документообіг, захист інформації і створити належні умови для праці. Надіюся, сподіваюся, що ми 100% справимося з тими завданнями, які нам поставлені, і будемо нормально працювати задля громади, задля полтавців. Дякую за довіру, ми сповна виправдаємо.